Хворобливі фіскали. Тепер і Мирослав Продан занедужав. Ну, це за його версією. Мовляв, поїхав на лікування до Німеччини. Щоправда, як повідомили прикордонники, виїхав все ж таки в Молдову. Може, так хворіє, що й країни вже плутає. Спочатку Насіров, тепер Продан. А хто наступний стане жертвою загадкової хвороби? Та чому оці фіскальні бацили активізуються одночасно зі слідчими діями? Розбиралася Інна Томіна. Державна фіскальна служба – відносно новий орган зі старими функціями, створений після Революції Гідності. 40 тисяч люду, працівників і мільярди державних гривень у підпорядкуванні. Саме сюди стікаються грошові потоки, мита й податки. Історично так склалося, що у нас податкова – це дуже, скажімо, жирне місце, корито, з якого наїдаються корупціонери. І саме тут народжуються чи не найгучніші корупційні скандали, а керівники підривають своє ослаблене управлінським тягарем здоров'я. Інфаркт міокарда. Цього тижня новий сезон фіскально-детективного серіалу. Слід колишнього голови Мирослава Продана спочатку загубили в Молдові, а потім знайшли в Німеччині. Чиновник мав прийти на допит до правоохоронців, натомість виїхав за кордон. Як згодом виявилося, на лікування. Так співпало. Щоправда, у ЗМІ запідозрили втечу. Мовляв, для цього і підстави були. Це Юрій Бутусов. Саме він першим опублікував переписку Мирослава Продана в месенджері. І в ній турецька віп-нерухомість українського управлінця – рівня спадкових катарських принців, яка до того ж у декларації не вказана. Мирослав Продан придбав у 2016 році за кеш, тобто за готівку, невідомого походження, але очевидно корупційного походження, придбав два будинки в одному з житлових комплексів Туреччини на курорті Бодрум загальною вартістю 2,4 мільйони євро. Ці будинки, ця купівля не була внесена в декларацію родини. Утім, майже одразу всі закиди в ЗМІ головний фіскальник з лікарняного німецького ліжка спростував. Каже, поїхав до Європи, бо терміново потребує обстеження. Коли повернеться, ще не знає, але запевняє, до зустрічі з силовиками завжди готовий. На початку листопада запланував поїздку за кордон для медичного обстеження, щоб переконатись у правильності поставленого діагнозу, оскільки, на думку наших лікарів, моя проблема вирішується лише хірургічним шляхом. Довгий час відкладав це питання. Після звільнення з ДФС нарешті з'явився вільний час. Сьогодні ж чиновник вдруге не прийшов на допит. І тепер правоохоронці вже офіційно висунули йому підозру і запрошують на побачення втретє, 20 листопада. Колишній посадовець підозрюється у набутті за час роботи на посадах виконуючого обов'язки заступника та голови Державної фіскальної служби України з липня 2016 року по червень 2018 року у власність грошових коштів у сумі понад 89 мільйонів гривень. Експерти натомість оцінюють виїзд Продана за кордон як завбачливий крок. І додають, в Україні втеча чиновника перед висуненням підозри в корупції – це вже мало не національна традиція. Якщо в них, окрім цієї переписки, є ще якісь докази, зібрані в рамках кримінального процесу, то це дуже сильна справа, це дуже серйозне може бути покарання для цього. Продану є що боятися, тому що на носі створення антикорупційного суду. І справді, попередник Продана Роман Насіров уже майже рік у суді доводить, що не причетний до збитків державі на 2 мільярди. До речі, його справа починалася теж феєрично. У березні 17-го за подорожами картатої ковдри. І з лікарні до суду спостерігала вся країна. Зловживання владою та службовим становищем, тобто в умислі можливо одержувати неправовірні вигоди для інших фізичних та юридичних осіб, використання службової особи, влади та службового становища. Я коли заходив, в нього були відкриті очі, він був усвідомлений. На сьогодні здоров'я пана Насірова поступово міцніє і поліпшується. Власне, як і стан його справ у суді. Нині там спромоглися аж половину обвинувачень зачитати. Це перша стадія судового процесу. Після обвинувального акту будуть досліджуватися докази. Письмові докази, документи, покази свідків, якісь відеофайли. Буде допитаний сам Насіров. Тобто на все це піде скільки ще років? 5? 10? 50? За цей час уже й Продан видужає, хоча зараз здоров'я колишніх керівників ДФС виглядає кепським. Щоправда, до призначення на ці посади усі вони запевняють, що молоді й перспективні, а ще обіцяють працювати чесно і прозоро. Ми бачимо, що
допродано був Насіров, зараз незаконно призначений Власов. До них був Білоус, теж джерело постійних скандалів, але він швидко пішов, не дочекавшись кримінальних справ по собі. Тобто, на жаль, ми бачимо, що фінансова система, фіскальна система розбалансована. Ми бачимо, що саме через цей хаос в управлінні відбуваються дуже багато негативних процесів. Зараз фіскальну службу уряд хоче реформувати, поділити на три підрозділи. Одні будуть завідувати податками, другі – митами, а треті – розслідувати фінансові злочини. А ще обіцяють нечесних працівників скоротити, а нових набрати. Головне, аби здорових. Інна Томіна, Максим Чеблін, подробиці тижня, телеканал «Інтер».